Так, дивіться, скільки в мене порозпускалося орхідеєк. Так, то тільки ще в дорозі. Так, дивіться, який колір. Тут такий лимонний. Але тут в горшку дві орхідейки. То я так хотіла обхитрити. В мене на підвіконнику дуже їх багато всіх. Дивіться, скільки вони пропускали. Дві стрілочки. Ось тут ще така. Одна манюня. Одна розпустилася. Ще стрілочка. Може, десь там ще щось загубилося. Так, хочу ще вам сказати, що другий варіант мого підливання. Я можу, так як я вчора робила, я вчора пішла, поналивала в горшечки водички. Бачите, вони вже випили, бо воно було майже доверху. Випили воду. Вони напилися водички. І пізніше, десь, напевно, з обіду, я буду їх нести, як завжди, в ванну. І буду зливати, і зверху полию водичкою з душу. І позаношу назад на підвіконник. Дивіться, що в мене от з тої орхідеї получилося. От такі дві стрілки. Дивіться, як вигнала вона. Скільки буде в мене квіточок. Як на небі зірочок. Так, і тут. Це все від одної. Так, і мені здається, що ось тут теж буде якась маленька стрілочка. Ну, я думаю, що буде велика. Я ж завжди перебільшую. І ось тут у мене теж. А може воно завмерло, не знаю. Подивіться. Ще я вам хочу показати також від неї. От. Пішла стрілка. От сюди. О, красуня. Її треба трошки прив'язати. Щоб були купкою. Так само в мене оце мама-героїня. Як то кажуть. Вона така в мене велика. Такі листки в неї такі великі-великі. Теж вона в мене впустила. Стрілочку. Я тобі мішаю, донь? Ні. Ну і добре. Так, йдемо далі. Оця в мене така лимонна, така насичено лимонна. Бачите, ще має якісь такі від... О, як в мої ногті. З бльосточками. Красуня теж в мене. Ти. Ага, і вона теж в мене впустила такий цей, таку собі стрілочку. Також посаджено в одному горшку дві орхідейки. І та друга теж впустила. Клас. Йдемо далі. Оця в мене ще, напевно, поки спить. Я не... А, о, ні. Все-таки є якийсь цей. Але я не знаю, бо тут вона висушила. Треба буде потім зрізати. Так. Йдемо до моєї любимки. Ну, в мене всі любимки. Я щось так цей перетой. Так. От, мої квіточки. Вона теж має з таким напиленням. Теж підходить до мого ногтика. Так, далі. Як тут до вас підійти, красуні мої? Ось тут. То що тут у тебе? Ага, тут і далі теж будеш пускати. Тут ще один такий цвітоносик маленький. Ось тут вона теж впустила. Ось тут. Боже, які вони в мене красуні. Так само ось тут ще в мене розпустилася така дівчинка. Треба їх прив'язувати файно, бо... Падає. Так. От. Чекай, щоб зараз не поламала, блін, на вас. Ладно, коротше, падає. Так я не тебе кажу, Тоня. Коротше, в мене така класна. Така вона світло-рожева. Супер. І в мене тозі вона така... Вона має грубі такі... Як то з квіточок у ті такі листочки? Як вони називаються, доця? Ти біологію вчиш.
Вона така грубезна, така карас. Як у ті от штуки називаються? Напишіть мені. Вона теж у мене дуже довго тримає квіточки. Але вона, на жаль, не пахуча, але вона зато красуня. Так, і ось тут також. Тоже цікаво. Бачите, пуплішок який. Вроді би буде фіолетово, але вона, напевно, буде змішано з чимось, з якимось другим кольором, я так собі думаю. Я вже не пам'ятаю, бо, блін, в мене вже, ще коли було одна-дві, це таке. А коли вже їх купа-купа, то... Або треба було просто записувати. Так само у мене на кухні теж недовго, дуже довго стояли ті пупляшки. Мені здавалося, що вони, напевно, підуть гайту. Бо думала, що вона їх висушить. Але ні, тримається. І я бачу, що потрошечки вони збільшуються в об'ємі. І я надіюся, ось тут буде ще чуть-чуть, ще пару днів, напевно, буде вже розпускатися. Так вже хочу подивитися, бо вони такі дрібнесенькі. Якась з них має бути якась така ніжно-ніжно-рожевого відтінку. А ні, це оце ніжно-ніжно-рожевого відтінку буде. А ось ці я не знаю, бо я їх всіх покупляла, була ще такими з дохлячками. От, і подивимося. Тож пропускали стільки стрілочок різних. Багато малюнюх. Я рада, бо я думала, блін, а ти скільки можна? Я давно вже не купляла орхідеї, бо думаю, блін, а нехай мені ось ці позацвітають. І слава Богу, в мене всяких жучків лишніх немає. І тому я раджу підливати отаким банним цим способом. Бачите, також поналивала багато я водички. Нічого їм не буде. Головне, вікно не відкривати. І щоб не було протягу. А так, не знаю, можливо, просто я їх настрашила. Я сказала, що хто виживе, той виживе. А хто не виживе, тому і дорога туди. От. От стільки в мене красунь, і тут, і там. Будемо дивитися. І тут якась лозина, і то якась, напевно, світленька буде. От. Я не боюся підливати отаким цим чином свої орхідеї в ванні, бо в мене вони вже не один рік. І я вам зараз скажу, я вже тут, в тій квартирі, у нас, ми вже десь до 10 років. І я вам скажу, що я постійно так підливала. Так, були моменти, що зігнивали орхідейки. Але я цього не боюся. Якщо орхідейка має силу, вона буде цвісти і далі. І рости. Головне, щоб коли ви купляєте орхідею, щоб був корінець. Оце дивіться в першу чергу. Якщо є корінець, значить вам орхідея виживе. І так само дивіться на листочки. Чим більше листочків, якщо буде два листочки, можете зразу не купляти орхідейки. Вона вам не виживе. Ну, це я по своєму досвіду розказую. Супер. Дякую за увагу.